Це перший режим, такий економний, найекономніший. Другий режим йде середньої яскравості, і третій режим найяскравий. Хмельничанин Михайло показує прожектор, який купив на випадок вимкнення світла. Без зарядки, з його слів, прилад працює до 12 годин. В ньому є добрим чим? Тим, що є індикація заряду, зразу видно, наскільки він заряджений, і він повертається. Тобто вниз, вліво-право, ножка розложується, його можна також підвісити. Михайло торгує освітлювальними приладами на Старокостянтинівському ринку. Каже, наразі містяни здебільшого купують ліхтарики та кемпінгові світильники. Показує найпопулярнішу модель світильника. Він є автономним, його можна ставити на стіл, можна користуватися якимось, як так само для якогось читання, щось писати, або якийсь приготувати їжу, чи просто використовувати замість основного світла. Зі слів Михайла, покупці шукають якісні прилади вартістю до 500 гривень. Ціни на освітлювальні прилади цього року, каже, порівняно з минулим, знизилися. Є дуже велике насичення ринку за цей рік. Підвезли багато товару в Україну і є з чого вибрати, по-перше. По-друге, ціни як мінімум два рази знизились, і це для людей є краще. На ліхтарики попит є, на генератори – ні, розповів продавець Олександр. На даний момент, порівняно з минулим роком, такого ажіотажу немає. Люди питають, але поки ще нічого такого конкретного, так як минулий рік, не беруть. Ціни на генератори, зі слів Олександра, порівняно з минулим роком знизилися. Зокрема, на найпопулярніші 3 кВт майже в 5 разів. Минулий рік нехватка, як то кажуть, була, і постачальники, всі, хто поставляв, звінчували ціни. Зараз, навпаки, ціни приємні. Якщо минулий рік ціна сягала там майже до 40 тисяч за 3 кВт, а то й навіть ще більше, в залежності, то зараз ціни практично від 9 тисяч. Так, як і в минулому році, хмельничани купують засоби для обслуговування генераторів. Багато хто, в кого вже прийшла гарантія, міняють обичний карбюратор бензиновий, ставлять газ-бензин, дешевше. Тому що коли ще на гарантії стоїть просто карбюратор бензиновий, якщо поставити газ-бензин, гарантія вже злітає. Не користуються наразі попитом хмельничан і свічки. Черг за ними на продовольчому ринку, де вони продаються, немає. Попит на свічки, зі слів продавчині Світлани, впав на 70%. Ті, хто купують, обирають звичайні парафінові. У нас, на жаль, фінансова спроможність наших покупців не дуже високого рівня, тому беруть звичайну дешеву свічку. Хмельничани кажуть, освітлювальні прилади мають із минулого року. Свічками запасалися. Свічки є, і ліхтарики, все в запасі є. Ми користуємося генератором для безпеки. Маленькі діти, треба, щоб було освітлення і тепло, звісно, в хаті, щоб було. Зі слів продавчині Світлани, вартість свічок порівняно з минулим роком також знизилася. Роздрібні ціни на освітлювальні пристрої і генератори не регулюються державою. Як розповіла завідувачка сектору контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби в області Олена Солгублисенко, їх вартість формує попит і пропозиція на ринку. Верховною Радою 13 грудня 2022 року була ухвалений закон 2836, яким були запроваджені пільгові умови ввезення генераторів і подібної техніки з-за кордону без сплати ПДВ та ввізного мита. Дана пільга діяла до 1 травня 2023 року, наразі вона відмінена. Відміна цього закону, зі слів Олени Солгублисенко, в майбутньому спричинить ріст цін на імпортні прилади. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.